Так, я дійсно бачив базовий варіант, який готується до підписання, і очікую, що президент з дня на день має вже його підписати і направити в парламент. Цей закон значно посилить безпековий сектор нашої країни, адаптуючи під всі ті виклики, які має Україна станом на сьогодні. І тут йдеться про значному ступені адаптація до натівських стандартів, набуття членства в НАТО, підняття сектору безпеки на відповідний рівень взаємодії з структурами НАТО і посилення цивільного демократичного контролю за діяльністю Збройних сил. Запроваджується абсолютно якісна нова стратегія планування безпекового сектору. Дається можливість міністру оборони, його першим заступникам, вже бути цивільними особами. І дуже багато інших нововведень, які не закладені були за звісними причинами в законопроект 2003 року. Тому, на мій погляд, цей законопроект має обов'язково найшвидше зайти в парламент, для того, щоб ми його опрацювали, і він вступив в силу. З 2014 року ми приділяємо значну увагу посиленню сектору безпеки нашої країни. І станом на сьогодні ми можемо звітувати, що починаючи з 2014 року ми виділяємо на Збройні Сили на безпековий сектор не менше 5% ВВП нашої країни. Ми переоснащуємо нашу Збройні Сили, ми забезпечуємо взаємодію військово-промислового комплексу зі Збройними Силами для того, щоб постачати найновіші зразки озброєння, які розробляють наші конструкторські бюро на лінію фронту. Ми не є залежними виключно від поставок джавелінів нашими союзниками. Ми зараз працюємо над тим, щоб наша сучасна українська зброя посилювала українські збройні сили. Всі стандарти взаємодії від планування оперативного застосування збройних сил, забезпечення, все те ми зараз піднімаємо на необхідний рівень, щоб в день, коли він настане, ми були абсолютно готові до того, щоб стати повноцінними членами НАТО.